Всім привіт! Ми починаємо щоденну програму «Ранок вдома». Для вас сьогодні працюють Лілія Ребрик та Ірина Хоменко. А наповнить наш ранок музикою маестро Костянтин Драгульов. А наш дім апетитними ароматами чаба Бакош. Та не лише ароматами чаба. Що сьогодні будемо доброго готувати? Ранку, доброго дівчата. Ранку, дівчата! Сьогодні ми приготуємо янтик з картоплею і пиріжки з м'яким сиром. О, я в передчутті. Взагалі, команда «Ранку вдома» приготувала багато цікавих та актуальних сюжетів. Наприклад, історія інженера з Ірпеня, котрий створює металошукачі для ЗСУ. Родина з Ізюма, яка спершу була депортована в Росію, а потім врятована волонтерською організацією. Також дізнаємося, як майстриня з Тернопільщини знаходить натхнення і розраду в лозоплетінні, а біженка з Херсонщини – у східних танцях. Музика. Мультфільми, спортивні новини та ще багато цікавого побачити в нашому етері протягом найближчих 2,5 годин. Ну і, звісно, ми починаємо цей день зі словами вдячності нашим героїчним Збройним силам України. На календарі 25 квітня. Сьогодні Міжнародний день ДНК. Лілечка, уяви, якщо зібрати разом по одній молекулі ДНК усіх людей, хто живе нині, ці молекули вмістяться в одну чайну ложку і важитимуть трохи більше 1 граму. Чесно, навіть не знала. Але знаю, що саме цього дня вийшла невелика стаття вчених з Кембриджу, англійця Френсіса Кріка та американця Джеймса Вотсона, яка змінила світ, а називалася вона «Молекулярна структура нуклеїнових кислот». Про інші видатні події в різних галузях, що змінили наш світ, у рубриці «День в історії». «25 квітня 1859 року почалось будівництво Суецького каналу. Ідея з'єднати два моря, Середземне і Червоне, виникла ще у прадавні часи. Будівництво однієї з найважливіших у світі водних артерій тривало 10 років. Суецький канал став не тільки найкоротшим морським шляхом з Азії до Європи, а й одним з основних джерел прибутку для Єгипту. За рік він приносить країні понад 5 мільярдів доларів. Щороку цим водним шляхом проходять майже 19 тисяч суден, що перевозять, зокрема, нафту та природний газ. Легендарному акторові Аль Пачино сьогодні 83. Італійський темперамент і особливий акторський стиль допомогли йому стати одним із найвідоміших акторів Голлівуду. На рахунку Аль Пачино чимало культових ролей у кіно, премія «Оскар», «Золоті глобуси», «Бафта» та багато інших нагород. Він народився в кримінальному районі Нью-Йорка Гарлемі. В юнацтві зловживав алкоголем і марихуаною. Позбутися алкогольної залежності та кинути палити Аль Пачино допомогло кіно. Шалену популярність тоді ще невідомому і молодому актору приніс один із найкращих фільмів в історії кінематографу «Хрещений батько». Для Аль Пачино це була третя кіноробота. Далі в його кар'єрі були успішні ролі у фільмах «Серпіко», «Собачий полудень» і «Запах жінки», який приніс акторові «Оскар» за найкращу чоловічу роль. День народження сьогодні святкує легенда київського «Динамо» Олег Гусєв. Йому виповнюється 40 років. Столичний клуб футболіст почав захищати у 2003-му. Того самого року став гравцем збірної України з футболу. Один із найкращих своїх голів Гусєв забив у ворота Манчестер-Сіті в 1/8 фіналу Ліги Європи 2011 року. Разом із «Динамо» він став п'ятиразовим чемпіоном України і п'ятиразовим володарем Кубка України, а також триразовим володарем Суперкубка України. За київський клуб Олег Гусєв провів 443 матчі, в яких забив 96 голів. 2018 року Гусєв завершив футбольну кар'єру гравця, але почав займатися тренерською діяльністю. Зараз він помічник головного тренера київського «Динамо». А яким буде 25 квітня 2023 року, залежить від кожного з нас.